Я захоплююся красою і веселкою в хмарнім небі. Зачаровано серце красою, що у світі ще більше треба? Ну, звичайно, любов потрібна, необхідна, та що й казати. Бо до сонця вона подібна, вміє ніжністю зігрівати. Без любові не можна жити, ні цвісти, ані дозрівати. Треба палко усе любити, ні, потрібно усе кохати.